Унікальна знахідка у Карпатах. Збитий італійський винищувач часів Другої світової війни віднайшли місцеві дослідники у важкодоступній місцині. Рештки літака їм вдалося витягти, і тепер вони планують облаштувати музей. Звідки італійські літаки у Гуцульському краї, до чого там мадяри, дізнавався наш Олександр Загородний. Це була важка експедиція. Кілька годин на позашляховику і 9 годин пішки. Олександр та Михайло Бодайчуки, батько та син, вперто обстежували кожен клаптик схилу поблизу села Бистрець. За переказами, саме тут упав під час війни чудернацький літак. І от, нарешті, земля під металошукачам задзвеніла. Ось іще одна велика деталь від цього ж літака. А ось і шасі. Хто б міг подумати, що воно тут залишили? Знайшли перший шильдик. Це видно цифри і клеймо. Кілограм так 30. Це як мінімум 30 кілограм. Така, ні, навіть кілограм 40. Бодайчуки вже багато років хочуть знайти німецький Messerschmitt, але перше клеймо показало – це італійський фіат. Вже від істориків дізналися, на цих фіатах під назвою «Фалькон» воювали і угорські пілоти. На території України вони втратили 5 літаків, 4 з них впали у Карпатах. Цей фіат перший і поки що єдиний знайдений. Родина Бодайчуків унікальна. Замість стодоли у них власний етнографічний музей. На городі вони хочуть побудувати ще одну велику експозицію. Ми плануємо музей на повітрі. Це мають бути стенди. Саме по літаках? Так. Дуже ця тема зацікавила, тому що це є наша історія. За різними даними, лише у Карпатах впало кілька сотень літаків. Але дізнатися, де вони лежать, дуже важко, зітхає Олександр. Серед гуцулів ходить легенда, якщо відшукати збитий літак і продати рештки німцям, то за це можна отримати мільйони. Всі мовчать, тому що це так, не знаю, чому так. Тому такі гуцули. Да? Тому ж такі гуцули, так. Ні, гуцули дуже хороші і добрі люди, але лишнього не кажуть. Останніми роками Олександр з сином дізналися ще про кілька місць, де лежать рештки літаків, але просто не можуть туди дістатися. Туди не те, що неможливо заїхати джипом, навіть на коні туди не зайдеш. Останній кілометр там є зарості альпійської сосни. Такі зарості, як джунглі. Карпатські джунглі. Останній кілометр ми проходили годину часу. Десь там, каже Михайло, лежать збиті літаки та унікальні артефакти. Але Карпати бережуть свої таємниці. Олександр Загородний, Сергій Азаренко. Спецкор 2+2.